Кафе Escobar у улиці Костя Брашевича 16. Найлюді броду пожирцу. Кафе Escobar. Дочити і вдаритися самі. Клуб Кафе Escobar у улиці Костя Брашевича 16. Найлюді броду пожирцу. Кафе Escobar. Дочити і вдаритися самі. Клуб Кафе Escobar у улиці Костя Брашевича 16. Найлюді броду пожирцу. Пожирцу. Кафе Escobar. Дочити і вдаритися самі.